Аудіокнига українською повністю і в багатстві, і в бідності. Авторка Рада Лія. Розділ 1. Я не люблю зиму. Просто терпіти не можу. І справа не в морозі, який пронизує до кісток і змушує носити на собі кілограми додаткового одягу. І навіть не в снігу чи льоді, на якому кожного разу ризикуєш впасти і щось собі зламати, а в темряві, яка окутує тебе, коли ти прокидаєшся і лягаєш спати. Павутиння безнадії й неясного майбутнього, з якого неможливо вибратися. В цей період життя стає на паузу, і ти ніби застрягаєш між пеклом і землею. Про рай навіть мова не йде. О 6:00 дзеленчить будильник. Відкриваю очі, темно, хоч око виколи. З таким же успіхом я могла б прокинутися о 3:00 ранку. Голова болить, настрою немає, тіло ломить від утоми. На сусідній подушці спить Микита. Я наводжу екран телефону на нього і на секунду затримую погляд. За останні 2 роки він осунувся, постарішав. Як і я, мабуть. Обличчя заросло щетиною, під очима пролягли синці, з'явилися перші зморшки. Волосся не стрижене, скуйовджене, з першою сивиною на скронях. Це і не дивно. Постійний стрес, втома, погане харчування, бо ж економимо на всьому. Ми втратили свій бізнес і тепер знову починаємо життя спочатку. Мені 43, а йому 48. Не найлегший час для старту. Крихчу, наче стара бабуся, і сповзаю з дивану. У коридорі майже пробігаю повз дзеркало, щоб в черговий раз не бачити, що ці 2 роки зробили зі мною. Прямую на кухню, запалюю вогонь під чайником, підходжу до вікна. Де-не-де світяться вікна. Місто повільно прокидається. У кожного свій біль, своя боротьба і своя історія. Моя ж історія починається не з весілля у 20, не з випуску в університеті, не зі взаємних обіцянок бути разом на цьому і на іншому світі, і навіть не зі старту власного бізнесу. Моя історія починається з діагнозу безпліддя, який мені поставили 2 роки тому. А ще з втрати сімейного бізнесу і підлості партнерів. Чайник починає пищати, і я повертаюся зі своїх думок до реальності. Заливаю кип'ятком дешеву розчинну каву. Роблю ковток і знову занурююся в спогади. Я наспівую щось собі під ніс, ріжу фрукти та викладаю їх на тарілку. Прийде Микита, і ми з ним вип'ємо по келиху вина та поїмо фруктів і сир, який нам надіслали на пробу партнери зі Швейцарії. Потім підемо в гості до наших друзів, щоб увесь вечір обговорювати Каннський фестиваль і фільми, які цього року отримали Оскар. Курити сигари, пити дорогий коньяк та вино. Мені подобалося моє життя. Я виходила заміж за перспективного, розумного студента, який тільки починав свій бізнес з продажу сирів, і не прогадала. Відтоді я ні дня не працювала, завдяки чому мала час читати книги, дивитися серйозні фільми, навчатися живопису. В мене були можливості ходити до косметолога і мати дорогі доглядові засоби та одяг. Єдине, чого не вистачало, це дзвінкого дитячого сміху у будинку, сімейних посиденьок і переглядів мультиків на вихідних, походів до парку розваг, маленького личка, яке б цілувала перед сном і кому читала б казки. Та чомусь Бог нам цього не давав. Цими днями ми здали всі аналізи й очікували на результат. Мій телефон завібрував. Дзвонила гінеколог і за сумісництвом подруга Алла. «Привіт, Алко, ти не дуже вчасно. Може, я тобі завтра зателефоную?» – випалюю у слухавку. «Оксано, тут така справа. Аналізи прийшли». Я завмираю. «Мені дуже шкода». Її слова відлунюють ехом. «Ти не можеш мати дітей». «Зовсім?» – ставлю дурне питання. 99%. «Тобто залишається 1%? Люба», – зітхає Алла.
Я б на нього не сподівалася. Я мовчки ковтаю сльози, які стрімкими потоками ллються по моїх щоках. Ви завжди можете всиновити дитину чи подумати про сурогатне материнство. Чоловік хоче лише свою, кажу приречено, прощаюся і кладу слухавку. Йду до ванної кімнати, вмиваюся і повертаюся на кухню. Продовжую нарізати фрукти, ніби нічого й не сталося. Настрою веселитися та обговорювати церемонію вручення «Оскар» вже немає. Та коли повертається ключ у вхідних дверях, я моментально натягую посмішку на своє обличчя і, взявши келих червоного вина, поспішаю в коридор зустрічати коханого чоловіка. На телефоні дзеленчить будильник. Він витягує мене зі спогадів і нагадує, що треба збиратися на роботу. Від думки про стояння на морозі упродовж цілого дня мене тіпає. З того часу, як наш бізнес прогорів, я продаю одяг на базарі. Працюю за відсоток, ледь на життя вистачає. Микита досі шукає роботу, а зараз ще й захворів. Зітхаю і йду одягатися. Поки натягую теплі колготи та штани, тихо плачу. Моє життя було таким безтурботним колись. Нічого не передбачувало такого. Ще раз дивлюся на сплячого Микиту і виходжу за двері. Коли наш партнер кинув нас, і ми через дурість і надмірну довірливість чоловіка опинилися без бізнесу і по вуха в боргах, наступного ранку я побачила розгубленого, безпорадного Микиту з пляшкою дорогого коньяку, яку він дістав з запасів. Чоловік сидів на стільці на кухні і задумливо дивився у вікно. «Що нам робити далі?» Я доторкнулася до його плеча. Микита здригнувся, перелякано зиркнув на мене. Нічого не відповів і мовчки схилився над склянкою, тупившись поглядом у стіл. Він не пробував шукати роботу, не намагався вирішити ситуацію. Відразу здався. Це вперше я побачила його слабким і безпомічним. Не було ніякого сенсу щось від нього вимагати. «Роби щось!» – трясла я його за плече пізніше, коли в нас вже закінчувалися запаси їжі в холодильнику. І я вдруге побачила той самий, переляканий і безпомічний погляд. «Куди я піду, Оксано? Я 26 років ніде не працював, лише на себе. Я нічого більше не вмію». Мені хотілося крикнути, що він слабак, що не любить мене, раз навіть не пробує захистити нашу родину і прикривається мною. Та я стрималася, телефонувала своїм друзям, просила допомоги. І тут з'ясувалося, що не такі вони мені вже й друзі, і що ніхто допомогти не може. Мене охопила паніка, потім страх, врешті дійшло й до депресії. Я розпродала весь свій брендовий одяг, частину меблів, прикраси. Цього вистачило на півроку. Пішла працювати в магазин. Та вже через місяць виявилася недостача. Пропало кілька суконь, і мені довелося віддати половину зарплатні. Я довго плакала, хлюпаючи носом на морозі і тручи почервонілі очі по дорозі додому. Потім звільнилася. Ще кілька місяців ми перебивалися з хліба на воду. Микита продовжував сидіти вдома. Відростив бороду, він не працював, не допомагав мені по дому. Лише лежав на дивані і дивився на стелю. Або сидів за комп'ютером, переглядаючи відео в Ютубі. Ми викрутимося. Я обіймала його ззаду, намагаючись підбадьорити. Хоча хотілося розривітися, схопити його за комір і потрясти, змусити встати з дивана і щось робити. Це ще не кінець. Ми знову відкриємо бізнес і станемо на ноги, повторювала я як мантру. Який бізнес? Він психував. Ти що, не розумієш, що це все? Кінець. Ми приречені. Тепер хоч в петлю лізь, або просто терпіти до самої смерті таке існування. Я йшла до ванної кімнати. Плакала. Він не втішав, не йшов за мною. Мені хотілося його покинути, чи вигнати, чи вдарити. Натомість я змушувала себе заспокоїтися. Він також людина, казала я сама собі. Йому погано. Микита страждає. Ти давала обіцянку. І в багатстві, і в бідності.
Нарешті я знайшла роботу, і от вже майже рік працюю на базарі. Мерзну, втомлююся. Плачу по вечорах, коли гріюся під гарячою водою і намагаюся розтерти затерплі від морозу кінцівки. В голову мені приходить жахлива думка, що Микита має рацію, і що це все. Кращого життя в нас більше не буде. Та я відганяю її, бо якщо повірю, хоч на хвилину вирішу, що це правда, мені не вистачить сил прокидатися вранці і боротися. Микита вже майже 2 роки сидить вдома, я ж розкладаю речі на базарі. Не знаю, хто прийде купувати джинси чи ковтинки у такий мороз, але вибору в мене немає. Сідаю поруч на стілець, гортаю стрічку в інстаграмі, як раптом телефон вібрує. Це мій двоюрідний брат з Закарпаття, Павло. «Привіт, сестричко», – лунає в слухавці бадьорий голос. «А в мене до тебе справа на $1 мільйон». «Привіт», – ледь усміхаюся. $1 мільйон нам би зараз не завадив. Ти ніби речами займаєшся?» Мовчу, бо працювати реалізатором і займатися одягом як власним бізнесом – це різні речі. Я до тебе з пропозицією. В мене є доступ до товару, який вилучають на кордоні. Джинси, кофти, куртки, халати, посуд і різні дрібниці, навіть взуття. Можу доставляти тобі за копійки, а ти вже з накруткою продаватимеш. Спочатку хочу сказати, що ми давно з Микитою не займаємося бізнесом, та потім передумаю. Копійки у кожного різні, будуть справді низькі ціни. Зуб даю, не буду твоїм братом, якщо брешу. Ти зможеш обійти всіх конкурентів і все одно мати хороший прибуток. Я маю порадитися з Микитою і подумати. Дай мені кілька днів. Кладу слухавку, дивлюся на небо. Легкий сніжок, наче пухнасте пір'я, сиплеться зверху на голову і вкриває землю. І всі мої тривоги, туга й біль кудись зникають. З'являється надія. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 2. «Нічого не вийде», – категорично каже Микита, коли я розповідаю йому про пропозицію брата. «Де ми гроші візьмемо на закупку першої партії, а на відкуп, різні служби, оренду, податки? Позичимо?» – роблю припущення. «Як ти колись на свій бізнес по сиру?» Микита нервово сміється. «А як не піде торгівля? Ти хоч уявляєш, яким людям ми будемо винні? В нас квартиру заберуть в кращому випадку. Це якщо не вб'ють». Від його слів мені стає страшно. «То ти пропонуєш не пробувати втратити таку можливість?» «Я пропоную не погіршувати становище». Я дивлюся на Микиту і бачу перед собою не молодого 48-річного чоловіка у розквіті років, а згорбленого, худого старця з порожнім зневіреним поглядом. Раптом усвідомлюю, що це ніколи не зміниться, що моє життя буде завжди таким, що я приречена до віку на роботу на базарі і зламаного чоловіка поруч. Клубок підкочує до горла, на очі навертаються сльози. Я починаю плакати. Гірко, голосно, як в дитинстві. Більше не вмовляю себе, що все буде добре. Не обманюю, що чоловік відійде від втрати і стане на ноги. Я приречена на бідність, промерзання до кісток та хвороби. І муситиму тягнути на собі чоловіка все життя. Йду на кухню, продовжую плакати. Мені хочеться померти від горя. Раптом відчуваю, як ззаду мене обіймають руки чоловіка. Він притискає мене до себе. «Не плач, ми спробуємо. В мене є знайомі, в яких можемо позичити гроші. І де орендувати магазин, я також знаю». «А як же квартира? Ми станемо безхатьками?» – знову ридаю. Він гладить мене по голові. «Не станемо, бо в нас обов'язково все вийде». Я пригортаюся до чоловіка і завмираю. Це вперше за 2 роки він ожив, стрепенувся і заговорив, як той Микита, якого я знаю. Весь вечір
Ми обговорюємо майбутній бізнес і те, як краще його вести. Наступного ранку прокидаюся, як завжди, по будильнику. Готуюся вставати з ліжка і жаліти себе. Та раптом згадую, що сьогодні не піду на базар, що тепер мені взагалі не треба буде туди йти, бо ми відкриваємо власний магазин. Моє серце охоплює радість, я повертаюся до сплячого чоловіка і починаю цілувати його у щоки і лоб. Він супиться, щось бурмоче крізь сон і намагається відмахнутися. Сміюся. Тепер в нас все буде добре. Пригадую посиденьки з друзями, фрукти, сир, вино і обговорення чергової книги. Від щастя ледь не плескаю в долоні, зіскакую з ліжка. Біжу на кухню і роблю собі каву. Цього разу вона здається мені смачною, а вогники у вікнах будинку навпроти – казковими. Можливо, янголи спеціально запалюють їх для мене, щоб вказати шлях. За хвилину на кухні з'являється заспаний Микита. Це вперше за останні роки він прокидається так рано. На його обличчі я бачу вже майже забутий мною вираз цікавості і водночас напруги. Роблю і йому каву. Ставлю перед ним чашку і обіймаю за шию. «Все буде добре», – шепочу. Чоловік киває. Вперше не каже нічого поганого, не заперечує. Він збирається і виходить з квартири. Я ж сідаю на кухні і молюся, щоб його знайомі повірили в нього і дали достатню суму грошей. «Господи, дай мені шанс», – молюся про себе. «Усього один. Допоможи вилізти з цього болота». А через кілька годин Микита повертається зі щасливою усмішкою на обличчі. Мені й дали потрібну суму грошей, але треба повернути за півроку і з відсотками. Я його обіймаю. Потім біжу в магазин, купую пляшку червоного вина, виноград і чорну шоколадку. Ми маємо відсвяткувати цей поворот у нашому житті і можливість змінити свою долю. «Алло, братику!» – телефоную, поки стою в черзі в магазині. «Я згодна, в нас є гроші. Як тільки знайдемо приміщення, можна починати завозити товар». «Ну і чудово», – радіє Павло. «Ми з тобою такий бізнес замутимо, що тримайся». Я сміюся. Дай Боже, щоб так і було. Коли повертаюся додому, чоловік вже спить. Скрутився калачиком на дивані. Видно, втомився і перенервував. Але цього разу на його обличчі застиг щасливий вираз, губи складені в легку усмішку. Беру ковдру і накриваю його. Сама йду на кухню. Відкриваю штопором пляшку, наповнюю келих, підходжу до вікна. Скоро ця зима закінчиться в нашому житті. Я раптом усвідомлюю, що у зими є один великий плюс. Перевага, якої немає у жодної іншої пори року. Це те, що б не сталося, а зима завжди закінчується, і за нею приходить весна. Новий початок і розквіт. Повертаюся до столу і відламую шоколадку, підіймаю келих вверх. За новий початок. Розділ 3. Увесь грудень ми працювали, аж дим йшов, і земля горіла під ногами. Знайшли чудове приміщення неподалік від центру. Самотужки зробили там ремонт. Мій брат привіз першу партію товару, теплі халати, піжами, рушники й новорічні прикраси. Ми разом розвішували гірлянди, іграшки, розкидували різноколірний дощик. Вже давно я не бачила Микиту таким щасливим, жвавим та веселим. Він знову став схожий на того Микиту, в якого колись закохалася – активного, розумного, підтримуючого. Грошей на продавця вирішили не витрачати, а працювати самі. Ми роздавали листівки і візитки на вулиці. Всюди, де тільки можна, анонсували відкриття магазину. І ось настав той самий день. 29 грудня ми вийшли на роботу разом. Завмерши від нестерпного очікування і страху, втупилися поглядом у двері. Перші кілька годин ніхто навіть не заходив, та раптом
Двері відчинилися, і на порозі застигла жінка. «Працюєте?» «А вже ж!» – вигукнула я, чим, мабуть, її трохи налякала. «А вже ж працюємо! Проходьте!» Вона вибрала кілька халатів на подарунок, а як почула ціну, то взяла ще й піжаму. «А чого у вас так дешево? Це що, секонд?» – здивувалася жінка. «Всі речі абсолютно нові», – запевнила я її. «А ви проходьте і знайомих своїх приводьте». Жінка пішла, і відразу після цього до магазину, ніби по команді, почали заходити люди. Ми з Микитою перезирнулися. Це була перемога. Перша, маленька, поки що незначна і непевна, але все ж таки перемога. В кінці дня, коли ми щасливі й втомлені закривали магазин, Микита обійняв мене ззаду. «Дякую тобі». «За що?» – дивуюся. «За те, що підтримала, не кинула, коли я розклеївся і був слабким. За те, що боролася за нас двох». В мене виступили сльози. Це справді було важко і боляче. Найгірший час у моєму житті. Він притиснув мене до себе, поцілував у лоба. «Я правильно вибрав собі дружину. Таких, як ти, більше немає». Мені перехопило подих. Цієї миті здалося, що я все зробила правильно, витримала, і от вона, моя нагорода. Накотило щастя від того, що він оцінив, бо мені справді було дуже важко. Пройшло півроку. Я стою на кухні і викладаю фрукти на тарілку, наспівую собі під ніс пісеньку. Поруч стоїть келих з червоним вином, роблю ковток. Скоро мають прийти друзі, і Микита якраз повернеться з магазину. Тож, як у старі добрі часи, ми будемо пити вино, їсти фрукти й сир та розмовляти про серйозне кіно і книги. Настрій чудовий, бо вчора ми віддали весь борг з відсотками. Закрили питання, через яке я так переживала. У двері дзвонять. На порозі стоять Таня й Олексій, пара, з якою ми познайомилися випадково у подорожі до Єгипту. Вони сиділи неподалік від нас у літаку. Потім виявилося, що ми ще й сусіди по району. Вони живуть у 5 хвилинах неспішної ходи від нас. «Тримай!» Таня простягає мені шоколадний торт, і вони заходять всередину. «Роззувайтеся. Чекаю вас на кухні», – кидаю я і повертаюся до нарізання фруктів. Дивлюся ще раз на годинник. Микита затримується довше, ніж планувалося. Вмикаю фонову музику в Ютубі, роблю ковток вина. «Що допомагати?» – лунає голос Тані позаду. «Ти мій гість, тож наповнюй келих вином і насолоджуйся». Олексій невпевнено товчиться в коридорі, як ключ повертається у дверях, і на порозі нарешті з'являється Микита. «Чого так довго?» – виходжу йому назустріч. «Ти не повіриш», – він цілує мене у щоку. «Сьогодні до магазину випадково зайшла одна дівчина, шукала роботу». «Дівчина?» Я дивуюся, бо ми поки не збиралися нікого брати і навіть це не обговорювали. Вона шукала роботу, і я вже майже їй відмовив, як раптом подумав, що ми збираємося відкривати ще магазини найближчим часом. І просто фізично не зможемо працювати всюди. Тож нам конче потрібна робоча сила. А вона доволі вправна і розумна». Він замовк і винувато поглянув на мене. «Ти її вже прийняв?» Він кивнув. Якесь недобре передчуття підкотило клубком у горлі. Те, що чоловік прийняв рішення без мене, мені не сподобалося. Натомість я нічого не сказала, посміхнулася, поцілувала його в щоку, і ми пішли на кухню до наших гостей. Вранці я прокинулася від звуку будильника. Ну, як прокинулася? Насправді ледь змогла відкрити очі. Від пронизливого джищання у вухах, здавалося, трісне голова. Гості пішли близько 2-ї ночі, тож недостатня кількість годин сну і надлишок алкоголю прикували мене до ліжка. «Поспи ще трохи», – Микита цілує мене у щоку і встає. «Я сам піду в магазин». «Але ж, зроби собі вихідний», – твердо каже Микита і виходить з кімнати. Я більше не сперечаюся. Закриваю очі і провалююся в темряву.
Коли прокидаюся, на годиннику вже 4 година дня. Відразу телефоную чоловікові. «У тебе все гаразд?» – питаю, як тільки він бере слухавку. «Не хвилюйся, ми з Алісою добре справляємося». «З Алісою?» – намагаюся зрозуміти, про кого він говорить. «Наша нова працівниця. Сьогодні показав їй всі нюанси продажів конфіскованого товару. І ти знаєш, вона молодець. Можливо, тобі більше не треба буде приходити в магазин». Я ошелешено мовчу, намагаючись перетравити інформацію. «Ну добре», – каже Микита, не чекаючи моєї відповіді. «Я вже піду. Треба показати Алісі наш склад. Буду через 2 години. Цілую». Він кладе слухавку, а я ще якийсь час обдумую почуте. Любовні романи українською мовою на каналі Аудіокниги українською «Книги Рада Лія». Розділ 4. Я замовляю готову їжу з ресторану, одягаю свою найкращу чорну сукню з глибоким вирізом, накриваю на стіл і чекаю на чоловіка. Не дивлячись на мої побоювання, він приходить вчасно, як і обіцяв. В руках тримає букет червоних троянд. «Дякую», – усміхаюся. «А з якого приводу? А хіба мені треба якийсь привід, щоб подарувати квіти дружині?» Він цілує мене у щоку. Мені приємно, і водночас щось у його поведінці є дивним. Хоча я й не можу сказати, що саме. Ми прямуємо на кухню, я запалюю свічки. Хочу випити за найкрасивішу жінку на світі. Його очі горять, він дивиться на мене, і я відчуваю, що все було недаремно. Роки спільного життя, матеріальні кризи, нескінченні проблеми і робота на морозі. Усміхаюся у відповідь і роблю ковток вина. Коли прокидаюся наступного дня, то розумію, що чоловіка вже немає. Дивлюся на годинник, 8 ранку. Микита вимкнув будильник на моєму телефоні, а сам пішов на роботу. Спочатку мене долає спокуса нікуди не йти і залишитися вдома, тим більше, якщо це бажання чоловіка. Та потім згадую про Алісу, яка з'явилася нізвідки, і те, як чоловік останнім часом дивно поводиться. Тож роблю зусилля і збираюся на роботу. Через годину я заходжу до магазину, і перше, що впадає в око, це самовдоволений вираз обличчя Микити, повернутого до мене боком. Він щось розповідає, активно жестикулюючи. Навпроти нього стоїть дівчина років 23. Вона з таким обожнюванням і повагою дивиться на нього, ніби перед нею не мій чоловік, а як мінімум президент країни. Двері за мною закриваються, і вони повертаються до мене. «А чого ти прийшла?» – каже розгублено Микита. Самовдоволений вираз миттю з нього злітає. Потім він повертається до дівчини. «Алісо, це моя дружина Оксана, а це Аліса, наша нова працівниця». Вона оцінювально дивиться на мене. «То це замість вас я тепер тут працюватиму з Микитою?» – каже мило усміхаючись. Я підіймаю брову, нічого їй не відповідаючи. Переводжу погляд на чоловіка. «Вона має на увазі, що в цьому магазині тепер буде вона продавати», – каже він швидко. «Я прекрасно розумію, що вона має на увазі. Давай зробимо ревізію на складі», – киваю в сторону дверей. Без зайвих розмов чоловік розвертається і йде, слідую за ним, намагаючись приборкати свій гнів і не вчинити скандал. Мене розпирає від бажання звільнити дівулю, але розумію, що виглядатиму як істеричка. Ми перевіряємо новий товар, ящики з літнім одягом, постільна шовкова білизна, парфуми. Беру одну упаковку, відкриваю, нюхаю кришечку. Свіжий квітковий аромат. Ще півроку тому я ходила в зашитих колготках, а зараз можу собі дозволити одягатися як захочу, купувати дорогі продукти, мати хороші парфуми. Я молодець, кладу коробочку в сумку. Ми повертаємося до каси. Кілька людей розглядають товари на полицях. Аліса пильно за ними слідкує.
Я помічаю, що мій чоловік уважно дивиться на неї. «Може, ти підеш додому?» – раптом каже він мені. «Чого тобі тут сидіти? Аліса прекрасно і сама справляється. А ти чого не йдеш? Треба нову партію товару отримати через годину». «Я тебе почекаю», – кажу вперто. Він зітхає. Через кілька годин ми завершуємо розкладати новий товар. «Ну що, пішли?» – чоловік киває. Коли виходимо з магазину, я помічаю, що Аліса і Микита обмінялися поглядами. Дівчина усміхнулася та, побачивши, що я на неї дивлюся, швидко відвернулася. Неясні підозри охопили мене, але я нічого чоловікові не сказала, бо, можливо, це були лише мої фантазії. Може, я вигадала все собі. Все-таки ми прожили разом багато років. Він би не зрадив мене з дівулею, яку знає кілька днів. Та й не можу я його ревнувати до кожної красивої чи молодшої за мене жінки. Однак відпустити ситуацію повністю не вийшло. За вечерею я відчула, що мого чоловіка більше поруч немає. О, ні, він нікуди не дівся, сидить навпроти, жує свою пасту, але водночас від нього віє порожнечею чи навіть холодом. І разом з тим він усміхається, розмовляє зі мною. Або я втрачаю розум, або це початок кінця, раптом думаю я. Ми їмо, разом дивимося улюблений серіал «Безсоромні» і йдемо спати. Вимикаємо світло, і я удаю, що заснула. Сама ж чекаю, а потім тихенько встаю і ставлю будильник на 5 ранку. Хочу прокинутися раніше за нього, щоб він не зміг піти без мене. Залажу назад під ковдру, дивлюся кілька секунд на силует чоловіка. Туга і погане передчуття стискають мені серце. Вранці все відбулося, як я й планувала. Коли Микита прокинувся, то з подивом виявив, що я вже встала і збираюся на роботу. «Навіщо тобі туди йти?» – почав доводити він мені. «Що там втрьох робити? А чим ти думав, коли її брав? Нам не тільки не потрібен новий співробітник, так тепер ще й зарплатню треба їй платити». Того ранку чоловік промовчав, як і наступний. Ми продовжували ходити на роботу вдвох. Я бачила, що заважаю і дратую його. Однак вже наступного тижня Микита повідомив, що знайшов приміщення під новий магазин. «Ти думаєш, ми потягнемо?» – засумнівалася я. «Треба розширюватися, масштабуватися. В новому магазині на початку працюватимемо ми, потім наймемо ще працівників». Я не впевнена, що це правильне рішення, але, мабуть, то в мені говорить страх після минулої кризи. Не можу знайти жодного аргументу, чому нам не варто цього робити, тож погоджуюся. За кілька тижнів брат відправляє ще одну партію товарів. Це вже не лише конфіскат, та я не питаю, де він то бере. Нарешті настає день відкриття нового магазину. Я сама прив'язую повітряні кульки біля входу, вивішую плакат з назвою. Для всіх покупців я приготувала подарунки, шоколадки і маленькі зразки парфумів. Мої сумніви та страхи витісняються ейфорією від того, що народжується щось нове. Микита стоїть поруч, потім бере мене за руку, дивиться в очі. «Ну що, почнемо?» Я киваю, і ми відчиняємо двері. Розділ 5. Кожного дня я ходжу до магазину. Микита каже, що треба найняти працівницю, але я не готова. Це моя дитина, яка ще не може стояти на ніжках, і поки це так, не довірю її нікому. О 8 відчиняю двері і заходжу в порожній магазин, вмикаю чайник. Поволі поправляю речі на полицях, усміхаюся першому клієнту. Потім заходять ще люди, мені подобається спілкуватися з покупцями. Коли працювала на базарі, проклинала свою роботу. Але мати свій бізнес, власне приміщення, навіть якщо й орендоване, де ти відповідаєш за кожну поличку, кожну річ – зовсім інша справа. Пояснювати, показувати.
Коли бачу усмішку на обличчі покупця, розумію, що закрила якусь потребу, вгодила. Можливо, навіть підняла настрій, принесла користь. Тоді у грудях з'являється теплий клубок, який гріє серце. І день прожитий недаремно. Я весь день зайнята, ніколи й присісти. Прибираю, мию підлогу, розкладаю товар на полицях. Микита за Лісою в іншому магазині. Дістаю телефон і набираю чоловіка. «Може, ти прийдеш і допоможеш?» – кажу, коли він бере слухавку. «Вибач, не можу. Тут великий наплив людей, і Аліса сама не справляється». Він кладе слухавку до того, як я встигаю йому нагадати, що взагалі-то я також не встигаю, і людей тут не менше. Ввечері, втомлена, але задоволена результатами, вже збираюся йти додому, як раптом вирішую зайти за Микитою. Та коли підходжу, виявляю, що магазин вже не працює, а двері зачинені. Дістаю телефон і набираю чоловіка. «Оксано?» Він вимовляє моє ім'я здивовано, ніби я не мала права йому телефонувати. «Щось сталося?» «Чому мало щось статися? Просто дзвоню, щоб дізнатися, де ти. Я закриваю магазин, то, може, підемо додому разом?» Кажу і завмираю. Момент істини. Якщо він зараз збреше, все буде зрозуміло. Взагалі-то вже пішов. Зараз у кав'ярні за Лісою. Що? Тільки не серця. Її хлопець кинув, і вона дуже переживає, плаче. Ти жартуєш? Обурююся я. Оксано, вона теж людина, не будь такою. Ми просто п'ємо каву і розмовляємо. Йди додому, я скоро буду. Кладу слухавку. Такого я не очікувала. З одного боку, це ні в які ворота не лізе. Сказати комусь не повірять. Мій чоловік пішов до кав'ярні з нашою працівницею. З іншого, він все-таки не збрехав і сказав правду, де знаходиться. Повільно прямую вулицею. Коли я виходила заміж, то була вродливою 20-річною дівчиною. Йому було 25. Молодий, перспективний, з гарним почуттям гумору, щирий, добрий. Для мене він таким і залишився. Я прийняла його слабкість і відсутність кам'яної стіни, про яку всі так багато говорять. Невміння підтримати, лінь. Його перше сиве волосся, залисини на скронях і зморшки. Цікаво, чи ставиться так само він до мене? Я повертаю голову і дивлюся на своє відображення в вітрині магазину. Чи досі він бачить 20-річну усміхнену дзигу з кучерявим волоссям і тонкою талією? Ту, яку він кохав і клявся все життя бути поруч. Чи у чоловіків це так не працює? Можливо, Микита більше не пам'ятає тієї дівчини і зараз живе разом з втомленою 43-річною незнайомкою, з якою йому не хочеться більше бути. Приходжу додому, замовляю доставку піци. Через годину чоловіка все ще немає. Я можу зателефонувати йому, влаштувати скандал, почати з'ясовувати стосунки. Але я так збентежена усією цією ситуацією, що просто хочу подумати. Тож всідаюся біля вікна і сама їм піцу, вдивляючись в сіре небо і рожевий захід сонця. Бувають в житті моменти, коли твій світ змінюється. Все, у що ти вірила, що вважала незмінним ні за яких обставин, раптом виявляється неправдою. Не знаю, чи це той момент, але вперше за 23 роки я поставила під сумнів наші стосунки. Прийнявши душ і змивши макіяж, я йду до спальні і лягаю у ліжко. Чую, як повертається ключ в замку, і у квартиру заходить чоловік. Коли двері до спальні відчиняються, я закриваю очі й удаю, що сплю. Микита вмикає світло, відчуваю, як він дивиться на мене. Потім вимикає і закриває двері. Тепла сльоза стікає по моїй щоці на подушку. Коли прокидаюся вранці, Микита вже спить поруч, повернутий до мене спиною. Хотіла б я сказати, що це почалося щойно, і, вочевидь, через ту хвойду Алісу. Але раптом згадую, що ми вже понад рік
Спимо, відвернувшись одне від одного. Коли це почалося, не можу згадати. Можливо, коли ми збанкрутували, і я стала носити штопані колготки і розтягнуте спідня. А може, іще раніше, коли бізнес з продажу сирів пішов вгору, і в нас з'явилися окремі друзі та кола знайомств. Та чомусь помітила це я тільки зараз. Треба було б поговорити, і я впевнена, що ми так і зробимо. Та почуття образи заважає, хоча й ніби ображатися нема на що. Швидко збираюся і виходжу з квартири до того, як він прокидається. Йду в магазин. Мій Микита, якого я знаю, зрозумів би, що щось не так. Він зателефонував би, щоб все обговорити і вирішити проблему. Попросив би пробачення. Та цей Микита цього не зробив. Чим зачепив моє самолюбство і приніс відчуття, що я більше нічого для нього не важу. Ввечері перед закриттям Микита все-таки прийшов. Моє серце підстрибнуло в грудях і завмерло. «Як справляєшся?» – запитує, вдивляючись у моє обличчя. «Важко. Якщо цей магазин буде таким же прибутковим, як Алісин, тобто той, де працює Аліса», – він виправляється, «ми можемо найняти продавчиню, а тобі не доведеться більше працювати. А сил в тебе вистачить не одну, а двох дівуль обхожувати», – вибухаю я. «Потягнеш?» «Ну, навіщо ти так? Не починай. Я ж тобі все вже пояснив. І тому ти прийшов пізно ввечері і сьогодні весь день там сидиш, бо вона сама не встигає, а ти досвідчена в цій справі. Це в інтересах нашого бізнесу». Мені не хочеться слухати ці викручування, і я мовчки закриваю магазин та прямую додому. Він йде поруч. Його телефон вібрує, та він не бере слухавку. В мене ж всередині все перевертається від ревнощів та образи. Через півгодини ми заходимо до квартири. Я роззуваюся і мию руки у ванній кімнаті. Роблю собі каву і бутерброди з сиром на кухні та йду до спальні. Ігнорую Микиту. Він же весь вечір сидить у іншій кімнаті, втупившись у телефон, і з кимось переписується. Вночі, коли Микита заснув на дивані, я тихенько крадуся до нього і беру в руки його телефон. Вмикаю екран і завмираю. Я більше не можу переглянути дані. Він поставив пароль. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 6. Шоковано дивлюся на поле для вводу пароля. Коли це відбулося? Зараз, через Алісу чи раніше? Як давно у мого чоловіка з'явилися таємниці від мене? Можливо, ще коли ми були банкрутами? Я з останніх сил намагалася врятувати сім'ю і заробити гроші. А що тоді робив він? Просто страждав чи вже мав інше життя? Повертаюся до ліжка і намагаюся заснути, але це непросто. Нескінченно перевертаюся з боку на бік. Думка, що робити, не дає розслабитися. Мені так і не вдається заснути, тож на ранок я маю головний біль, набряки і синці під очима. Збираюся на роботу. «Ти знаєш», – кажу чоловікові, який вийшов у халаті в коридор, позіхаючи і здивовано на мене дивлячись, «сьогодні ти йдеш в наш новий магазин, а я піду працювати за Алісою». «Але ж», – він намагається щось сказати, та я не слухаю і поспішно виходжу за двері, поспішаю на роботу. Коли заходжу до магазину, до мене повертається усміхнена Аліса. Вона бачить мене і на секунду завмирає. Посмішка сповзає з її обличчя. «А де? Микити сьогодні не буде», – кажу найлюб'язнішим тоном, на який тільки здатна. «Ми працюватимемо вдвох». В її очах відображається розчарування. Вона киває і йде за стіл. «Алісо, поки ще немає відвідувачів, треба помити підлогу». Дівчина дивиться на мене здивовано, але не рухається. «Тож візьми, будь ласка, швабру та ганчірку і протри тут все». Ще секунду вона дивиться на мене. Я бачу в її очах незгоду
і небажання підкорятися. Та ця дівуля вже вирішила, що вона тут хазяйка, підіймаю брову. Тільки дай мені привід, і ти тут більше не працюватимеш. Вочевидь, вона відчуває мій настрій, тож врешті йде і починає мити підлогу. Я ж беруся за бухгалтерію і одразу зауважую, що деяких позицій не вистачає. Мене це дивує. За півроку роботи магазину ще ні разу не пропадали речі, а тут відразу кілька ковтинок, халат, білизна і парфуми. Підозріливо дивлюся на Алісу і раптом помічаю, що на ній така ж ковтинка, як та, по якій є недостача. Гнів охоплює мене. «Алісо!» Вона підходить до мене. «В нас недостача. Скажи, де ти взяла бежеву шовкову ковтинку?» Вона з жахом на мене дивиться, але мовчить. «Алісо, я повторюю своє питання. Ти розумієш, як це серйозно? Це крадіжка». «Я не крала», її очі наповнюються сльозами. «На тобі товар, по якому недостача». «Я не крала», вигукує вона з викликом. Я дивлюся на неї і розумію, що ненавиджу її. Це нахабне, обмежене, тупе стерво, яке думає, що через свою молодість може вкрасти в мене чоловіка, одяг, можливо, навіть магазин. Підходжу до неї ближче. Мені хочеться її вдарити. «Оксано, припини!» Двері відкриваються, і на порозі стоїть чоловік. «Це я подарував їй одяг та парфуми. Тобі що, шкода? Вона бідна студентка, яка не в змозі собі їх купити. Це усього лише речі. Не думав, що ти така черства». Я ошелешено дивлюся на нього. Він проходить і стає поруч з Алісою, ніби захищаючи її. Вона дивиться на нього широко відкритими очима, знизу вгору, як на героя і рятівника. Я ж відчуваю себе зайвою. «Ти жартуєш? Не влаштовуй сцену», – він кривиться. «Я просто віддав нашій працівниці кілька речей зі складу. Нічого більше. Врешті, я також власник, тож маю на це право». «Ні, не маєш», – вигукую я. Відчуваю, що мене заносить, але вже не можу зупинитися. «Це я стояла на морозі, поки ти страждав на дивані. Мій брат запропонував продавати конфіскат. Я продумала ідею бізнесу і працювала тут більшу частину часу, щоб віддати борги. Цей бізнес – це моя заслуга». Я бачу, як Микита стискає зуби, як напружується його щелепа. І вже жалкую про свої слова. Помічаю єхидний погляд Аліси. Здається, я остаточно знищила наші стосунки. Кілька секунд ми мовчимо. «Микито, може мені краще піти?» – лунає жалісливий голос Аліси. «Ні, ти залишаєшся», – твердо каже чоловік і гнівно дивиться на мене. «Тоді піду я», – тихо кажу, беру свою сумочку і прямую до дверей. «Далеко підеш, цикухо». Виходжу і гримаю дверима. Хоча це не дуже й вдається. Розділ 7. Цього вечора Микита не приходить додому, як і наступного. Не з'являється і через тиждень. Я ж продовжую вдень працювати в магазині, а ввечері лежу на дивані й дивлюся на стелю. Тепер я розумію, що відчував чоловік, коли так само кілька років провів у депресії на дивані. Бувають періоди, коли ти просто не знаєш, що робити. От тоді диван і стає твоїм кращим другом. Завдяки моїм подругам я знаю, що Микита також ходить на роботу в наш спільний магазин, а разом з ним молода Хвойда, через яку ми посварилися. Проблема в тому, що ми не розставили всі крапки над «і», і, не дивлячись на очевидність ситуації, я починаю думати, що, можливо, не так все зрозуміла. Що, може, чоловік не зраджував, а дійсно просто пожалів студентку. Адже я свічку не тримала і не ловила його на фактичній зраді. І, може, він справді просто подарував речі, бо відчув батьківський інстинкт. Якби я могла мати дітей, то нашій дочці було б стільки ж років, як Алісі. Я ж своєю чергою дорікнула йому бізнесом і тим, що все зробила сама.
принизила його перед співробітницею. Ця думка викликає в мене таке сильне почуття провини, що я вже збираюся встати з дивана і зателефонувати чоловікові, щоб просити пробачення. Аж тут мій телефон вібрує. Подруга Таня прислала кілька фотографій. Я відкриваю, і в мене волосся стає дибки, мене кидає в піт. На них зображені мій чоловік з Алісою в кафе. Вони обіймаються і цілуються. Кілька секунд мовчки розглядаю фотографії. Не можу повірити, що це відбувається насправді. Відчуваю пульс у скронях. Потім закриваю месенджер і знову дивлюся на стелю. Майже 24 роки спільного життя, виявляється, нічого не значили. Наступного ранку телефоную Микиті. «Привіт, нам треба розлучитися», – кажу відразу, як він бере слухавку. «Привіт, я теж так думаю. Тоді чекаю на тебе біля Рацу завтра о 9 ранку». Кладу слухавку. Я могла б пробачити йому слабкість, відсутність підтримки, економність, яку я радше назвала б жадібністю, й егоїзм. Я навіть можу пробачити зраду, але не забути. Я знаю, що більше ніколи не дивитимуся на нього, як раніше, тож не хочу більше все це продовжувати. Він з'являється вчасно, і ми спільно подаємо заяву. Коли виходимо, я на мить зупиняюся. Скажи, чому? Тільки не говори, що просто закохався чи що зустрів свою долю. Ми 23 роки прожили разом. Коли все пішло шкереберть? Він задумується. Ти була хорошою дружиною, правда? Дивиться на мене винувато. Ми багато з тобою пройшли і пережили. Ти завжди мене підтримувала. І так ти мені відплатив. Не стримуюся я. Пробач, продовжуй. Але з тобою я почувався невдахою, слабаком. Ти була надто сильною, жертовною, і з кожним днем я все більше відчував, як в мені помирає чоловік. Як я перетворююся на нікчему, не здатну ні захистити свою родину, ні вирішити проблеми. І навіть коли ми стали на ноги, ти вже ніколи не дивилася на мене, як раніше. Я завжди бачив у твоїх очах поблажливість. Ти навіть розмовляла зі мною, як з дитиною, яка має перед тобою звітуватися. Я здивовано витріщаюся на Микиту. Те, що він каже, ніколи не приходило мені в голову. Та коли я зустрів Алісу, продовжує він, то знову відчув себе чоловіком. Вона дивиться на мене широко розкритими очима, постійно питає поради, хвалить. З нею я відчуваю себе потрібним, героєм або навіть принцем, у якого вона закохалася. Тобто, ти мене зрадив тому, що я не кинула тебе у скрутну хвилину і намагалася врятувати? Якось так, каже він, опустивши очі. Ти мала довіритися мені, як чоловікові. Вірити, що я сам вирішу проблему і знайду вихід. Від його слів в мене відібрало мову. Ми попрощалися, а я ще кілька годин блукала вулицями. Зайшла до затишної кав'ярні, замовила собі каву. Кілька років я жертвувала своїм здоров'ям та молодістю, намагаючись бути хорошою дружиною і другом, а виявляється, розвалила цим наш шлюб. Думала, що рятую чоловіка, а вийшло, що руйнувала його зсередини. А що, як він би ніколи не став на ноги, не зміг би вибратися? Та я мала сліпо вірити у свого чоловіка. Самопожертва має й інший бік. Невіра у партнера і те, що він сам чогось вартий. Розділ 8. Через місяць я отримала свідоцтво про розлучення, а з ним один з 2 магазинів і квартиру. Ти пройшла зі мною пекло і найтяжчі роки життя, тож заслужила цю квартиру, каже він мені, і я погоджуюся. Думаю, що як чоловік він знайде можливість купити нову для них з Алісою, чи ще з якоюсь дівчиною, яка теж дивитиметься на нього, як на героя. Чи досі я ображаюся на нього? Ні. Я пробачила йому, але рана на душі і страх довіряти іншим залишився. Бажання заводити близькі стосунки з чоловіками більше немає. Ще й рік проводжу на самоті. Мій магазин набирає обертів, і я збираюся відкривати ще один.
Якось, повертаючись з роботи додому, бачила, що до магазину Микити завозять техніку. Значить, він змінив напрямок. І я щиро рада, що справи в нього процвітають. Кілька разів на тиждень до мене приходять друзі. Ми їмо сири, фрукти і шоколад, п'ємо вино і обговорюємо книжки та серйозне авторське кіно. Я найняла працівницю і тепер майже не з'являюся в магазині. Натомість в мене з'явилося нове бажання. 29 грудня я стою перед дверима до дитячого будинку нашого міста і ще раз питаю себе, чи готова до цього. Тремтячими руками тримаю останній пакет документів. І як тільки їх віддам, матиму право забрати вже тепер свою дитину. Маленького хлопчика Артема, який у перші мої візити сидів осторонь від інших діток на стільчику і гортав книжку з казками. Він привернув мою увагу тим, що не біг до мене, не плакав, не просив принести цукерки чи іграшки. Поводився так, неначе мене й немає. «Хіба ти не хочеш, щоб у тебе була мама?» – спитала я тоді у нього, сідаючи поруч. «Хочу», – він відразу підійняв на мене свої оченята, наче тільки й чекав, коли я до нього заговорю. «Але я вірю, що моя мама просто загубила мене, коли я був малий, і тепер всюди шукає. Тож сиджу й чекаю, коли вона знайде мене». Від його слів в мене пробігли мурашки по спині. «Здається, я тебе все життя шукала», – кажу крізь сльози. Він усміхається. «Я радий, що ти мене знайшла». Артем зіскакує зі стільчика, відкладає книжку й обіймає мене за шию. З того моменту я збираю документи і кожного тижня приходжу його провідувати. Моє життя неначе набрало нового сенсу. Одну з кімнат вдома я переробила на дитячу. Сама обирала шпалери з машинками, ліжко, купувала іграшки. Кожного дня готувалася до моменту, коли його маленька ніжка ступить на поріг моєї квартири. Тож тепер, віддаючи останній пакет документів, нарешті йду забирати свою дитину. Я прошу покликати Артема, бо не маю сміливості зайти до дитячої і поглянути в очі всім тим діткам, яких не можу забрати. Не витримаю їхнього болю і розчарування. Не хочу починати наше з Артемом життя з почуття провини, яке буде гнітити мене кожного дня. Тож чекаю біля виходу з будівлі, нервово перебираючи пальцями китиці на шарфі. Нарешті чую дитячу ходу, підіймаю голову і зустрічаюся поглядом з Артемом. Його оченята світяться щастям. Він збігає сходами і обіймає мене за ноги. Жінка поруч тримає маленьку сумочку з його речами і посміхається. «Це моя мама прийшла, вона забирає мене додому». Потім бере мене за руку, і ми виходимо за двері. Тепло дитячої долоні зігріває мене. Я відчуваю щастя, любов, розширення себе. Не знаю, як почуваються жінки, які народили власних дітей, але зараз в мене таке відчуття, що Артем – продовження, частина мене. Він довірливо тримається пальчиками за мою долоню. Поглядає на мене так, неначе я центр Всесвіту, його найголовніша людина на світі. Артем нічого не боїться, бо знає, що я захищатиму його, навіть ціною власного життя, якщо буде треба. Через півгодини я відкриваю ключем двері і впускаю малого до квартири. Він поважно роззувається і проходить до кімнати, зупиняється біля дверей, ошелешено дивиться, відкривши рота. «У мене буде власна ялинка», – шепоче, показуючи пальцем. Я киваю. «З власними подарунками?» – я знову киваю. Проходжу вглиб кімнати і вмикаю гірлянди. Ялинка починає світитися різними вогниками. Іграшки відсвічують червоним, жовтим і зеленим у напівтемряві, створюючи казкову атмосферу. Артем підходить до ялинки і обережно торкається до неї пальцем. «Справжня?» – питає серйозно. «Справжня. Наступного року поставимо штучну. Я проти вирубки лісів». «Як скажеш», – сміюся я, бо переді мною стоїть дорослий чоловік, хоч і в тілі 5-річної дитини. Потім годую Артема і вкладаю спати.
Ще якийсь час сиджу біля дитячого ліжка, слухаючи його рівне дихання. 31 січня ми з Артемом відносимо пакунки з цукерками для його друзів до дитячого будинку. Потім купуємо продукти і нарізаємо вдома салати. Готуємося до приходу гостей, з якими я буду обговорювати книжки, фільми і спільних знайомих, коли малий піде спати. Раптом мій телефон вібрує. На екрані висвітлюється номер Микити. «З наступаючим святом тебе!» «І тебе!» Я дивуюся, що він зателефонував. «Оксано!» Микита затинається. «Можна, я прийду до тебе в гості?» «В якому сенсі? А як же Аліса?» «Вона пішла від мене. Бізнес з технікою прогорів. Я зараз в такій дупі», – він зітхає. «Вибач, що не цінив тебе і все, що ти для мене робила. Ти тоді підтримала мене, а я був невдячною падлюкою». Дивно, але я не зловтішаюся, коли він це говорить. Радості теж не відчуваю, лише смуток і співчуття. «То можна я прийду? Просто побуду поруч на свято, бо мені немає з ким його зустрічати». На мить я майже готова погодитися, мені його шкода. Та потім згадую не свій біль, а те, як одним махом він знецінив все, що я для нього зробила. Як легко викинув мене зі свого життя, відразу погодившись на розлучення після 23 років шлюбу. І навіть не намагався боротися за мене. Як ні разу за рік не спитав, чи все добре з бізнесом, чи є мені з ким зустрічати свята, і чи не сиджу я сама. Я не зловтішаюся. Просто тепер в мене є відповідальність, і я не можу дозволити собі впасти чи бути викинутою, як сміття. «Ти знаєш, – кажу тихо, – я впевнена, що Аліса тебе любить, що вона просто не хоче руйнувати тебе як чоловіка і чекає, коли ти сам знайдеш вихід, піднімеш бізнес та вирішиш всі проблеми». Після цього прощаюся і кладу слухавку, а ми з Артемом повертаємося до намазування коржів згущеним молоком.